детям спевает. Воронківський навчально-виховний комплекс. На твої джинса американський прапор, на твої майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда — не вміти бути ним. Не сідайся, то твоя земля, не сідайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не сідайся, то твоя земля, не сідайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Сади і поля, і спів солов'я і дитини, і мова як доля до нас промовля, з душі моєї України. Батьківщина моя виконує Альона Власенко, Кизлівська загальноосвітня школа. Скотилася із неба, мов та
де народились і живем, працюємо на нього плідно, його ми любим і бережем. Мила дівчинка українка співає про Україну, любить край вона свій рідний, про цей пісня лине. Пісня про Україну виконує Дарина Бігун. Для одвіту справжню мужність твоїх дум. Те, що писане, читайте, доки ж наш народ учить. Тільки Бога й правду знайте, самі вчіться, як вам жить. Сотворіть себе й країну, кров дарма не треба лить. Накажіть дочці й сину всіх українців полюбить. І в злагоді й мирі білі хати у гаях будуть, якщо щиро й вірно вибрати свій шлях. Доля в кожного своя і свій шлях відкриє. Тільки щоб, прохаю я, були міцні крила. На крилах долі виконує Вікторія Галушко, Мелехівський навчально-виховний комплекс. Стой на небі яскраво лучи.
наші квітові сняні. Ми їх любимо найщиріше і даруємо пісні. Моя мама виконує Таміла Шевченко, Харсіцька загальноосвітня школа. Щиру музику народну, бо мають таланти. Віночок українських мелодій виконують троїсти музики. Чорнухинська загальноосвітня школа. І море незабутніх мрій, які усміхаються з люстерка. Дитинство виконує Таміла Шевченко та Євгенія Білявська, Харсіцька загальноосвітня школа.
світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матуся не слово зігріває тепло. Країна, де завжди поруч дивоказка. Країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа. І мама зовсім молода. Є на світі країна, рідна батьківська хата, найдорожча у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч дивоказка. Читає Євгеній Марченко, Кизлівська загальноосвітня школа. Не хочу в армію. Ой, порадьте, люди добрі, що мені робити, як не маю я бажання в армії служити. Хтось порадив, нехай тато суне гроші і курку. Тож дня напишуть хворий і відправлять дурку. В дурці кажуть, є дві речі, які треба знати. Перша, треба якось сісти, а друга – мовчати. А якщо хтось із начальства зайде до палати, треба висунути язик і ось так тримати. А як скажуть прямо в ліжко, лягти на папери. А як будуть щось питати, погавкай на двері. Я боюся, що не зможу таку сцену пнути. Як впізнають, то відразу заберуть в рекрути. Я подумав, іншу школу і буду женитись. Бо чомусь ніяк не хочу в армії служити. Але якось йду зі школи, а на повороті молоденькі три красуні повисли на плоті. Підходжу я до них ближче, дівчата в охоті. Всі в руках тримають пиво, сигарети в роті. І одягнені в таке, що рідко дивитись. Якусь пісню так співають, як собаки виють. Я подивився на красуньки і в думки порив. А якщо ось таке чудо попаде в дружини, ні, краще все життя буду в армії служити, ніж у такій фіпочці цілий вік годити. Люблять дітки танцювати, мов проміннячки рясні, і усмішки дарувати, милі, щирі і ясні. Час танцювати виконує танцювальний колектив «Світанок» Чорнуханська загальноосвітня школа. Мы все живые.
квіти, може мрії щирі, може в гай поквіти, уквічать дівчину у вінок веселки, порадіти сонцю, порадіти літу. Ой, на горі кладочка, виконує ансамбль Вороньківський навчально-виховний комплекс. Поза рання, де юність молода, естрадно-акробатична композиція «Весняна фантазія» виконує Оксана Гавриленко, Чорнухинська загальноосвітня школа. Викликав до дошки на уроці Олю. А який це буде час? Як скажу, я хворий. Це чудовий буде час, пораділа Оля, бо не буде тоді вас на уроках в школі. 8 балів. Дома тато запитав у синка Миколи. А скажи, яку оцінку ти держав в школі? Той нахмурився чомусь і відказав тату. Та сьогодні вдалося аж 8 дістати. Що ж ти вивчив гарно так, батеньку, питає. Мене
з 4 предметів в школі викликали. Вірять діти в диво, вірять в говорушки, тому і співають пісню попелюшки. Пісня попелюшки виконує Яна Курочка, Луговицька загальноосвітня школа. Богодарівська загальноосвітня школа. Йде Мишуня наш до школи, йде у перший клас. А до цього він в бабусі літогуси пас. Ох, і гарно було жити йому у бабусі. Гуси паслись на лужку, він спав на кожусі. Вже й до школи пора йти, мама наказала. Як професію здобудеш, буде хліб і сало. І сидів Мишко та слухав, що йому казали. Ну а стовбурчив мочки вуха, не думав про сало. Потім вирішив собі, а ну запитаю, чи учителька машину і чи дачу має? Як почув він, що не має, і дачі, і машини. Ну а що мені тоді школа, я її покину. Пісня душу свою має, про життя вона співає, сльози і радість викликає, і як рідних обіймає. Василина виконує Ігор Гриценко, Гілицька загальноосвітня школа. Витинають каблучками.
вони, сукні грають, мов весна, та вони щебечуть мило, заглядаючи в віконці, а вони ж такі вродливі, ми прийшли до нас зі сна. Циганський танок виконує Ліля Солодка, Яна Бурба, Мелехівський навчально-виховний комплекс. Свої здобутки. Француз схуднув, став як тріска, зате гамадрила аж два слова. Пардон, месьє, чітко говорила. Італієць посивів, зате його мавпа теж два слова говорила. Італьяно папа. Потім вийшов українець, гладенький, ні в року. Поруч мавпа прихудюща плентається збоку. Ви вже вибачте, що ви такий, моє гамадрила, та воно ж в мене нічого їсти не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні, і банани, і ананаси, та і в рот не візьме. Ото хіба що шкуринку пожує з банана, та холодної водички нап'ється з-під крона. Потім на українській мові мавпа як учеше, та не слухайте ви його, нехай він не бреше, заберіть
батько як гляне, і сумирно сказала логопедові Грицькові українцю слова. Підведення підсумку конкурсу дитячого малюнку на асфальті «Світ очима дітей» запрошується голова журі Шоколо Тетяна Миколаївна. Шановні діти, дорогі присутні, сьогодні, як і завжди, ми проводимо з вами конкурс на 1 червня. Це конкурс дитячого малюнку на асфальті. Сьогодні цей конкурс звучав під назвою «Світ очима дітей». Всі бажаючі діти приймали участь у сьогоднішньому такому конкурсі. Хто хоче подивитися, будь ласка, пройдіть подивіться на таланти наших з вами дітей. Сьогодні у цьому конкурсі приймало участь 96 наших дітлахів. Це, ви знаєте, дуже багато. Молодці діти, що знайшли час і прийшли, і показали свою вправність, свою сміливість і натхнення в своїй творчості. Журі конкурсу було дуже важко оцінити, чесно кажучи, 96 дітлахів, коли малювали, але все ж таки конкурс є конкурс. І журі конкурсу визначило переможців у двох категоріях. Перша категорія – це старша вікова група, і друга категорія – це молодша вікова група. Тож, будь ласка, на сцену я запрошую тих дітлахів, які вибороли почесні місця. А саме, у старшій віковій групі перше місце одноголосно присудили малюнку «Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки Україну». Нагороджується Яковенко Дарина, учениця Чернухинської загальноосвітньої школи. Даринко, будь ласка, прошу. Вручимо Дарині подарунок її. Друге місце – це колективна робота Лобкова Даяна, Кускова Валерія та Мисник Валентина за малюнок «Діти України». Загальноосвітньої школи «Наша школа». Я автор малюнка. Дякуємо хлопцям. Це в нас була старша вікова група, а зараз молодша вікова група. Я запрошую на сцену колективну роботу «Здрастуй, літо» учнів Харсійської загальноосвітньої школи. Перший клас, давайте поаплодуємо їм. Поділитися? Добре? Друге місце. Чернухинська загальноосвітня школа «Носа Ліза» за малюнок «Я хочу, щоб не було війни». Будь ласка. І третє місце – Антонов Дмитро, Мелехівський НВК, за малюнок «Моя батьківщина». Будь ласка. Антонов Дмитро, Мелехівський НВК. Ми передамо. І ще, шановні, у нас є заохочувальні призи. Це за малюнок «Хай завжди буде малюнок».
і Варава Юля. Дівчатка, біжіть сюди. Дякуємо всім за творче натхнення, любов до мистецтва і бажаємо всім здоров'я, щастя і миру над нашою головою. Браво!